України, найбільшою втратою для Росії, звичайно, була Україна і розпад цілого Радянського Союзу. З того часу ведеться інформаційна війна. Сильна інформаційна війна, яка була замаскована, яка на сьогоднішній день вийшла на поверхню. І от сьогоднішні сучасні технології, як вони впливають на думку сучасного покоління, молодого покоління? Ну, так само, як легший доступ до інформації впливає на будь-яке покоління. І тут йдеться про наступний етап в розповсюдженні інформації. Від книгодрукування і так далі, завжди кращі засоби, і телебачення, і радіо, і тепер інтернет. Це лише поступ. Це йдеться про здобуття інформації і користування інформації, як застосовувати її. І кажуть, що через інтернет не так важливо, хто має контроль над звичайними ЗМІ, бо є завжди доступ до інтернету. Але і на інтернеті є всякі там різні погляди, і є дезінформація. І якщо це такий гарний засіб, чому його на сході України не використовують? Щоб розвіяти ці просто ідіотичні ідеї. Наприклад, що тимчасовий уряд в Києві є якось нелегітимний, є хунта, є фашисти, неонацисти, антисеміти. Це абсолютно тотальна брехня, але вони там переконані. Згорів цей дім, ну не цілком згорів, але були ці жертви в Одесі. Ну вже в Донбасі, в цій республіці чи десь там, чути, ми ніколи не простимо гунті цих смертей і так далі. Ця хунта, тимчасовий уряд, нічого не мала спільного з тим. Але тут така дезінформація йде. Отже, мабуть, ця технологія працює в обидві сторони, я не певний. Тут також йде боротьба. Але в Росії є частина населення, яка все-таки проти Путіна. І кажуть, що Майдан у Києві і оця зараз спровокована війна ним, яку він починає в Україні, вона повернеться бумерангом проти нього. Я не певний, я не знаю. Я би хотів так вірити. Я чув, що багато-багато москвичів і інших росіян сиділи всю ніч, дивилися телебачення, передачі із Києва, з Майдану, і були просто захоплені. Вони так жалілися, що в них цього немає, немає такого вияву свободи і так далі. Але я також пам'ятаю, я дивився на кадри із цього залу в Кремлі, де Путін оголошував анексію Криму. І я подивився на цих людей, ну вони, мабуть, верхівка. Так далі. І там були і патріарх, здається, і головний рабін, і багато-багато інших дипломатів. І вони так раділи, так сльози радості лилися, обнімалися. І захопленням чужої землі. Отже, вони так думають. Це їхні цінності. Це їхні цінності. І я не знаю, коли це зміниться. Не знаю, коли це зміниться. А коли, наприклад, це як він, Навальний, Олексій Навальний, він заявив, що українці – це те саме, що росіяни. Нема різниці між одним і другим. Тим не менше, вчора Мартинюк на телебаченні у програмі «Шустер Лайф Комуніст» постійно говорив, ми різні, схід і захід, ми різні, північ і південь, ми різні. Ну, це на що ідіотизм. Йому, на що абсолютно йому звичайний ідіотизм. Простий шахтар, хлопець, який є українцем і в душі, і постраждав від тих проросійських сепаратистів, заявив, я є українець, я Україну люблю і маю на це більше право, ніж ти. І для нас Україна є єдина. По-російськи сказав? По-російськи. Так. Це одне, що я навчився на Майдані, що є українські патріоти і навіть українські націоналісти. І мені здається, що серед молоді є більшість таких патріотів України. І в них нема проблеми вигукувати славу Україні, героям слави і так далі. І так далі. Я був на матчі в Києві між Шахтарем
з Донецька і київським «Динамо». І йшли ті фани, вболівальники, з метро на стадіон. Цю дорогу, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам і так далі. І з таким ентузіазмом. І тоді на самому стадіоні половину, якщо не увесь стадіон, скандував «Слава Україні» і так далі, і співав «Ще не мерла Україна». Тоді я виходжу після матчу, далі таке скандування, але я прислухаюся, і це майже всі російськомовні молоді люди. Отже, я мусив змінити своє ставлення до ідеї українськості і російськомовних українців. І це щирі почуття. А для мене, як американського українця, це створює деякі проблеми, тому що я не володію російською мовою настільки добре. Ну, розумію, 50%. І не знаю як цим людям, патріотам України, російськомовним, як вони можуть черпати з української культури, яка є така, я вважаю, найбагатшою у світі. Чи треба українцеві знати культуру, історію, літературу? Я думаю, що так, але їм буде трошки важче. Але треба перед тим зосередити увагу на викоренні цих понять. Говориш українською мовою – бандерівець, і пацтєнку його, так далі. Дослівно вбивають за українську мову. І що я просто не розумію, як інтелігентні люди, це вже 60 років чи скільки там, бандерівець, бандьора, вірять в тих бандерівців, що ховаються під ліжком і викрадають малих дітей. Як то каже, навіть пожирають. Як того можна? Ну і Путін те саме, бандерівська та хунта. А він ніколи не бачив бандерівця. Шкода, так. Що не бачив. Не судді, так. Якби зустрінулися один на один, було б не зле. На вашу думку, анексія Криму має під собою економічне підґрунтя? Може, деяке, але я думаю, це незначна частина. Тому що цим аргументом не можна пояснити, чому Путін і російська верхів'я роками розробляла цей план. Може, від часу приходу Путіна до влади, а в кожному разі, останніх 8 років, принаймні, що не менше, від того часу, як Янукович був кандидатом у 2004 році. Чому пішли до таких зусиль, щоб поставити Януковича на президентський престол в Україні? А вони це зробили, Путін це зробив. Якимсь чином. І Янукович став спочатку маріонеткою, пізніше просто безпосереднім агентом для Путіна. І більшість цього уряду, влади, і Азаров, і Клюєв, і інші. Отже, чому ці зусилля? Лише заради самого Криму? І стільки грошей, і ці санкції, стільки втрат, і престижу, і ця репутація, що не можна довіряти росіянам, бо вони порушили угоду, меморандум, який вони підписали, так далі. Це не пояснює. Пояснює лише бажання і план, який здійснюється, знову поневолити усю Україну. Зробити її частиною Росії, або колонією, або провінцією, областю, а не буферною зоною, бо це передбачало український уряд, українську владу. Це єдиний можливий спосіб. І очевидно, як захопили і це розставлення своїх агентів, і ФСБ, і спецназ по всій Україні, я не знаю, скільки там тисяч, але багато тисяч в різних областях. Немає іншого пояснення, крім того, щоб хоче загарбати всю Україну. Був Крим, дуже легко йому це вдалося. Знову ця асиметрична війна,
випробуваний сценарій в Грузії. І він застосовувався в Криму, то саме. І тоді в східній області, і в південній області. Ну і він вже говорить про нову Росію. І що він сказав? Яким чином совєтська влада віддала ці області українцям? Бог один знає. Бог один, і я, і ти, всі знають. От там українське населення. І все. І тому віддали. І мабуть, там були якісь тактичні міркування, стратегічні міркування. Але щоб повертатися до того, що було за Російської імперії, ну і що? Країни повинні повертатися, Італія повинна повертатися до Римської імперії, щоб мати претензії на Францію. Ідіотизми. Ідіотизм. Кожній імперії приходить завжди кінець. І це вже його кінець.